апарат. Ребятка, ближе сюди. Христос Воскрес, шановні батьки! Сьогодні надзвичайно велика радість і велике щастя у ваших душах і серцях. Тому що сьогодні ваші діти створили свою молоду незалежну сім'ю. Дорогі молодятка, зараз вас зустрічають ваші батьки святим хлібом і сіллю. Передають із своїх рук у ваші руки, як кажуть, хліб і сіль. А це символ добра, миру, злагоди і достатку. Тож, будь ласка, дорогі молоді, подійдіть до святого хлібця, поцілуйте його. Прошу, поцілуйте хлібець. А тепер собі вщипніть, погодуйтеся. Хочемо видіти, як це будете дозирати. Так, а ну хоп, май сердиці. Людка, це Володя. А, Людка, не так буде, Володю. Ну, похвалися, похвали, як в дарабу. А Володя, не кайте Людку, на дієту і вже поклав. Тепер собі посоліть собі, дорогі наші молоді, так? Добре, Думіре, перший раз ви робите так файно солили, тепер все погодуйте так, як ви робите. І дай Володьку, годуй Людку, не забирай. Собі заречку зробив, ні? Дуже файненько. Володя, все з'їш, усе. Сьогодні в року, бо тобі треба їсти, ти майбутній батько, гроші будете заробляти, жону содержати, дасть Бог діточок. Батькам дуже щиро дякуємо за таку радушну зустріч, дай вам, Боже, батьки, міцного здоров'я. Ну, а зараз, мамочко, дайте нам крученик. Кумове, дорогі, будьте добрі, два хлопці сюди. Сюди до нас. Нажіть крученик, щоб ви сказали ламали. Зараз ми з молодими підемо під весільний крученик, обо в них було таке нескінчене щастя, як цей весільний круг. Прошу, тричі, хлопці, музики нам дайте, щастя вам бажаємо, молодятка, кохання цілий океан, щоб добра нажили ви багато, і по дітях виконали повагу. Миру, злагоди і Божої благодаті вашій сімейній хаті. Давайте сюди, молоді хлопці, дякую, файно, дайте нам крученик. Ось ще одна невеличка процедура. Молодятка, беріть між себе крученик, між себе, так. У тебе така долоня не в руку. Зараз увидимо, кого буде газда, кого голова сім'ї. Ламлeme на 3-4. Раз, два. Люди не прийшли, всяке не було. У кого се встала? Володю, ти не чув, то що ні полівити. Що з того пак уходить? І все, дорогенькі гості, давайте туди маленько. Давай я поділю. Дорогенькі молодятка, займайте місця за святковими столами, а я тут віддам гостям нашого святого караваю. Хлопці, дівчатка, передавайте. У цьому столику ви теж буде маленько, добре, будь ласка, на другому. Дорогі наші, поплескали нашим музикантам. Суперова у нас музика, група онлайн.